надзвичайно розчаровані за останні роки. Прямо опитування соціологів. І я думаю, що кожен знає це по просто спілкування зі своїми друзями, своєю сім'єю, що, на жаль, щастя мало. До речі, є такий індекс щастя, який 50 метрів поворот. Глибоко позаду майже всіх країн, якщо не брати якісь зовсім жахливі ситуації.